Генріх Стратон живе у центрі Ужгорода та 20 років займається селекцією екзотичних фруктів. Щоправда, йому вдалося вивести лише один вид та сорт. Чоловік на власному подвір'ї вирощує морозостійкі ківі. Його рослини витримують морози до мінус 28 градусів. Одна ліана дає до 30 кілограмів плодів, а одна ягода важить 110 грамів. Собівартість ківі менше, ніж у яблук, бо такій екзотиці не потрібні добрива. Та й у нас немає шкідників, які б йому загрожували. Селекціонер щороку продає 10 тисяч саджанців і понад тонну плодів. В нього є покупці з Угорщини, Чехії, Словаччини та США. Якщо є мета, ресурси знайдуться.